Росія анонсує підрив Київської ГЕС та Канівського водосховища. Паніка – головна мета ворога. Гендиректор концерну «Райнметаль», який виробляє зброю для України, опинився під прицілом російських спецслужб. Системи ППО, мільйони на допомогу та договір, який не відрізняється від попередніх. Такі результати саміту НАТО для України. Лондон зробив крок назад після раніше оголошеного дозволу бити ракетами Storm Shadow по Росії. Чоловіки вже другий тиждень шикуються у кілометрові черги до місцевих ЦНАПів, щоб встигнути оновити дані до 16 липня. Україна потерпає від спеки. Стовпчик термометра подекуди сягає 40 градусів. Одну ГЕС підірвали, але погрожують руйнуванням іншої. Куди націлилася Москва і як план атаки на Київську гідроелектростанцію та Канівське водосховище вписується у заяви Віктора Орбана, який нещодавно спілкувався із Путіним. Про крок вперед, два назад від Британії із Storm Shadow і зізнання Пентагону, чому атакам поки що не летять на російські литовища. Більше в огляді 870-го дня Великої війни. Матеріал Олексія Пасака. Окупантам було мало екологічної катастрофи після підриву Каховської ГЕС. Тепер погрожують продовженням на Київській гідроелектростанції та Канівському водосховищі. Росія анонсує підрив двох об'єктів критичної інфраструктури України. Звісно, кажуть про буцімто міфічний план Києва з метою перекласти провину на Москву. Найбільшої шкоди буде завдано районам Києва, розташованим вздовж річок Дніпро та Десна. А число постраждалих складе до 900 тисяч осіб, практично мільйон, 90% яких – це столичні жителі. Паніка – це головна мета ворога. Так у Центрі протидії дезінформації пояснюють вкид від Захарової. Кажуть, ворог цілеспрямовано працює над примусом України до так званого миру. Але сил та засобів для такого руйнування Росія не має. Ракетних ударів бракуватиме. Підірвати ГЕС та водосховище із середини неможливо. Ці об'єкти під пильною охороною. Утім, легковажити російськими погрозами також не можна. Про давню практику росіян анонсувати удари говорить політолог та публіцист Віталій Портников. Намагання перекласти вже заплановані російським політичним керівництвом і військовим командуванням злочини на Україну. Так було і коли росіяни знищили Каховську гідроелектростанцію. Так було і коли російська ракета влучила у корпуси Київської дитячої лікарні «Ахмаддит». Заяву Марії Захарової можна вважати інформацією про відкладений злочин самого керівництва Російської Федерації. І вона підтверджує слова прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який після своєї зустрічі із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним попередив, що найближчі місяці російсько-української війни можуть бути навіть більш жорстокими і кривавими, ніж попередні 2,5 роки. Цікаво, що сказав своєму угорському співрозмовникові президент Російської Федерації, що примусив прийти його до такого невтішного висновку. А я можу сказати, що зараз ми стали свідками нової путінської спеціальної операції. Операції по примушенню України до миру на російських умовах. Важко до чогось примусити українців, які мають далекобійну зброю. Але Лондон вирішив зробити крок назад після раніше оголошеного дозволу бити ракетами Storm Shadow по Росії. Урядовці нині лише міркують про такий дозвіл. Про це в інтерв'ю «Європейській правді» заявив новий очільник МЗС Королівства. Водночас у виданні The Telegraph наводять деталі. Кажуть, що до переговорного процесу залучені три країни. Зокрема, Франція, яка є співробітником
співробником ракет. Третя – неназвана держава, ймовірно, США, позиція якої є вирішальною в оголошенні дозволу. Сам же Вашингтон досі не може визначитися з ударами вглиб ворожої території за допомогою вже переданих атак МС. І основна причина – страх більшої війни на європейському континенті. Про це речник Пентагону говорив в інтерв'ю Остапу Яришу з української редакції «Голосу Америки». Але як саме ситуація може ескалувати? Вона не ескалувала після недавнього дозволу США завдавати ударів по прикордонню. Ви повинні дивитися на другорядній третині наслідки з погляду потенційної ескалації. Якщо цілі всередині Росії опиняться під ударами, які не обов'язково мають стратегічний вплив або можуть мати непередбачувані наслідки з точки зору ескалації. Протягом усього цього конфлікту ми дуже тісно співпрацюємо з Україною і нашими партнерами по всій Європі, щоб запобігти ширшій війні. США не перебувають у стані війни з Росією. Ми не прагнемо конфлікту з Росією, але ми повністю підтримуємо право України на самозахист, і ми будемо продовжувати працювати з Україною, щоб переконатися, що вона зможе це зробити. Чи не було більш ефективно дозволити Україні завдавати ударів по аеродромах? Звідки ці атаки надходять? У межах дії «Атакамс» на додачу до зміцнення української протиповітряної оборони. Знову ж таки, з причин, які я окреслив, сьогодні ми там, де ми є. Це четверта, п'ята, Олексій Пасак, «П'ятий канал». Загарбники, вкотре обстріляли Донеччину, її загиблі та поранені, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Окупанти скинули авіабомбу на лиман, вилучили у приватний сектор. Пошкоджені будинки, знищені автівки. Крім того, зросла кількість жертв обстрілу Мирнограда. Відомо про 3 загиблих і 10 поранених. В місті було 2 влучання біля адмінбудівлі та зупинки громадського транспорту. Також під обстрілом опинилася Костянтинівка. Там росіяни поцілили по території підприємства, убили 2 людей і 3 поранили. Білі Янголи під обстрілом росіян евакуювали з Красногорівки 3 мешканців. В палаюче місто неможливо заїхати навіть на броньованому транспорті. До місця збору люди прийшли пішки. Не встигли сісти в автівку, як окупанти відкрили вогонь. Як це було, дивіться у сюжеті Національної поліції. Заздалегідь було узгоджено стихи місце їх евакуації, як одна із крайніх вулиць. Саме місто заїздить нам було вкрай важко. Пересуватися там вже на транспорт будь-якому вже неможливо. Тому люди змушені були йти декілька кілометрів до точки евакуації. Але все обійшлось, люди евакуйовані до пункту переселенців міста. Давай! Добрались. Давай, Катя, сюда! Быстрее, Катя! Садись, родная, давай. Вот, погнали. Прямо. Налево. Ты понял, ближе. А кому куда ехать? Куда мы едем? Под Днепро? Да. Ага, до Покровска. До Покровска? Максимальну кількість знищених окупантів за добу фіксує британська розвідка. Про це повідомили у щоденному звіті. У ньому йдеться, втрати росіян досягли середньодобового максимуму від початку повномасштабного вторгнення. Це дані за попередні 2 місяці. Так, у травні показник становив 1262 знищених окупанти на добу, а у червні – 1163.
Протягом цих двох місяців втрати Росії найімовірніше становили понад 70 тисяч особового складу. Це і вбиті, і поранені. У найближчі два місяці темпи серед загарбників не зменшаться і, вочевидь, становитимуть понад 1000 солдатів на добу. Адже окупанти продовжують масовані наступальні дії на позиції ЗСУ уздовж лінії фронту, а також на новому відкритому росіянами фронті у Харківській області. Успіху агресори не мають з кількох причин. Це погана підготовка росіян та ефективна оборона українців. Вбити за підтримку України. Росія вкотре показує своє криваве нутро. Планувала вбивства низки керівників оборонних підприємств по всій Європі, зокрема тих, які сприяють військовій підтримці України. За це спецслужби окупантів хотіли вбити гендиректора німецького концерну «Rheinmetall» Арміна Поппергера. Саме це підприємство не лише виробляє зброю для підтримки України, а й відкрило цех із ремонту в Україні. Одначе спроба провалилася. США та Німеччина зірвали кривавий план окупантів. Про методи росіян, отруєння зброярів та вбивства партнерів України розповість Олена Рбінська. Вбити всіх, чи бодай тих, хто поруч з Україною та сприяє її військовій міці у боротьбі проти агресора. Гендиректор німецького концерну «Rheinmetall», найбільшого виробника військової техніки та зброї в Німеччині та Європі, опинився під прицілом російських спецслужб. За даними джерел CNN, росіяни планували вбити низку керівників оборонки в Європі, головно тих, які підтримували Україну зброєю. План убивства голови «Rheinmetall» Арміна Папергера був найбільш підготовленим. Керівник «Rheinmetall» – один із тих, хто наголошує, Україна не може чекати постійно на підтримку партнерів, вона повинна діяти самостійно. Тож «Rheinmetall» спільно з «Укроборонпромом» відкрили в Україні цех для ремонту та виробництва бронетехніки. У ньому обслуговують танки «Леопард-1» і БМП «Мардер» коштом німецького уряду. They have to help themselves. Українці повинні допомогти собі самі. Якщо їм завжди доводиться чекати, щоб європейці чи американці допомагали їм протягом 10-20 років, я думаю, що це неможливо. Отже, що ми повинні зробити, це надати їм технології на базах НАТО, і тоді вони зможуть обслуговувати свої транспортні засоби самотужки. Американські спецслужби, щойно дізнавшись про плани Росії щодо Папергера, повідомили про це колег із Німеччини. Останні зуміли зірвати замах. Джерела CNN додають, саме артилерійські снаряди 155-го калібру від компанії Папергера «Rheinmetall» є одним із вирішальних компонентів у війні України з Росією. Військових оглядачів замах на вбивство не дивує з огляду на схожу роботу російських спецслужб, бо ж не вперше виробники зброї під прицілом ворожих агентів. Зокрема, 2015 року російські агенти отруїли речовиною, подібною до новачка, болгарського постачальника зброї до України Омеляна Гебрева. Причетними вважають подружжя Миколи та Олени Шапошникових. Вони жили в Європі та роками допомагали розвідці Росії, дотичні до вибухів складів із боєприпасами та отруєння керівників фірм, торговців зброєю. Пан Папердір, ми знаємо, він дуже активний в цьому плані. Він розгортає виробництво, він створює, значить, спільні підприємства щодо виготовлення зразків німецької зброї. Він дуже корисний для України, він конкретними справами це підтверджує. Тому, безумовно, таким чином він став у ряд ворогів Російської Федерації. І абсолютно зрозуміло, що вони могли готувати подібний план. На полях саміту НАТО у США канцлер Німеччини Олаф Шольц відреагував на замах на вбивство Папергера. Коротко каже, офіційний Берлін про усе знає та стежить за Росією та її діями. Не буду вдаватися в деталі, такий розпорядок дня. Водночас я радий повідомити, що ми дуже добре знаємо, що наражаємо себе на різні загрози з боку російської діяльності. Ми дуже уважно за ними спостерігаємо. Крім цеху для ремонту, «Rheinmetall» планує відкрити 4 заводи в Україні. На них виготовлятимуть снаряди, військову техніку і зенітну зброю. Папергер раніше наголосив, Україна є важливим партнером для компанії. Також «Rheinmetall» повідомляв, що планує протягом 2024 року виготовити в Україні свої перші бронемашини. Олена Рибінська, 5 канал.
Незворотний вступ до НАТО, але невідомо коли. Півдесятка систем ППО, 200 мільйонів доларів допомоги та договір, який не відрізняється від попередніх. Це результати ювілейного Вашингтонського саміту НАТО для України. Зібрання скликали на 75-ту річницю зі створення Альянсу. За зустрічами та переговорами делегати провели 2 дні. Говорили про безпекові виклики, загрози для миру та стабільності, а також про далекі плани. Про все це, а також чому Байден назвав Путіна президентом України у матеріалі Антона Кучеренка. Завершальний день саміту НАТО. Круглий стіл, що об'єднав весь бумон системи колективної безпеки на півночі Атлантики. Це вже третій саміт НАТО в умовах найбільшої війни у Європі від часів Другої світової. Виклики перед Альянсом колосальні. І мова не лише про Росію. У вступному слові про це говорить і генсек Альянсу. Я радий знову бачити вас на нашому саміті, що свідчить про нашу міцну і глибоку співпрацю. На цьому засіданні ми обговоримо спільні виклики безпеці, зокрема війну Росії проти України, підтримку Китаєм військової російської економіки, а також дедалі тісніше зближення авторитарних держав. У відповідь ми повинні ще глибше співпрацювати задля захисту миру і міжнародного порядку, заснованого на правилах. Перший день саміту запам'ятався рішеннями для захисту українського неба. Союзники істотно посилили нашу ППО. Загалом від партнерів Київ отримує 5 нових систем. Серед них Петріот, Насамс, Айрісті та Самп-Ті. І, звісно, вже скоро у небі над Україною літатимуть винищувачі F-16. Я вважаю, що ми зробили кілька серйозних кроків за останні кілька днів і тижнів. І зробимо ще більше у наступні. Президент Байден матиме можливість зустрітися з президентом Зеленським за кілька годин, щоб обговорити пройдений шлях і в жодному разі не спочивати на лаврах. І зустріч президентів на полях провели вже незабаром. В оточенні делегацій Джо Байден та Володимир Зеленський зробили кілька заяв. Зокрема, про новий пакет допомоги для України. Його анонсований обсяг склав понад 225 мільйонів доларів. Передбачає різноманітні боєприпаси та батарею зенітної системи «Петріот». Сьогодні я з гордістю оголошую про новий пакет безпеки для України. Це вже 8-й, який я затвердив від ухвалення закону про національну безпеку. Міністр оборони розповість усі деталі. Ми працюємо з нашими союзниками по НАТО над тим, щоб Україна вже цього літа отримала F-16. Ми показуємо світові, що з Україною зараз і в майбутньому. Сьогодні я хочу поговорити про те, як ми можемо і надалі продовжувати підтримку, і також хочу обговорити з президентом, як ми можемо швидко і рішуче зупинити російський терор. Великою проблемою для нас є керовані бомби. І, звичайно, нам потрібні рішучі кроки, щоб зняти всі обмеження з наших військ. Володимир Зеленський має на увазі удари по території РФ з системами, які передали. Значна частина союзників зняла із ЗСУ всі обмеження. Але Штати... Ні. Дозвіл на удари Київ отримав частковий. Лише у прикордонні Сумщини та Харківщини, а також лише з установок «Хаймарс». Домогтись зняття обмежень було ціллю участі України на саміті. Про це писала низка американських видань. Публічно на полях питання порушували неодноразово. Скільки в кулуарах, можна лише здогадуватись. Якщо ми хочемо перемогти та зберегти нашу країну і захистити її, потрібно зняти всі обмеження. Я говорив про це з партнерами, з лідером Великої Британії, з президентом Сполучених Штатів, з генеральним секретарем, з усіма. І я буду і надалі порушувати цю тему. Але вмовляння, схоже, не спрацювали. Джо Байден та його команда лишились до закликів глухими. Ба більше, мали підтримку від канцлера Німеччини Олафа Шольца, пише агенція Deutsche Welle. Обмежене використання західної зброї для України залишилось в силі. У Берліні в пріоритеті – захист українського неба. Робити варто більше для протиповітряної оборони України. І саме тому наша команда не втомлюється просувати необхідність більших зусиль з боку наших друзів і партнерів. Замість серйозних кроків Україна має чергову багатосторонню домовленість. Так званий український договір підписали 23 держави та Європейський Союз. Його умови відображають безпекові угоди України з окремими державами. З усіма цими важливими людьми за моєю спиною ми робимо ще один важливий крок у нашій колективній підтримці України. Ми називаємо його українським договором. Торік країни Великої Сімки уклали декларацію про довгостроковий захист України. Не лише на часи цієї війни, але й після перемоги. До них швидко приєдналося ще 25 країн, які пообіцяли провести переговори і підписати двосторонню угоду про безпеку з Україною. Зараз, рік по тому, понад 20 країн, а також Європейський Союз, завершили переговори і підписали ці угоди.
На домашній саміт у Білому домі серйозно розраховували. Він мав стати бенефісом Джо Байдена. А надто після провальних дебатів. Президенту необхідно розвіяти сумніви про власну профпридатність. Але Вашингтонський саміт без персональних оказій Байдена не минув. Президентом України він чомусь назвав Путіна. And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. You're going to beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway. Ейфорію від саміту, втім, поділяли не всі. Із забуття повернувся підстрілений прем'єр Словаччини Роберт Фіцо і відразу порівняв вступ України до НАТО з початком Третьої світової. Його президент не пас задніх. Словацький лідер Петер Пелегріні заходився критикувати посилення українського неба. Буцімто це послабить захист країн НАТО. Але перевершити Віктора Орбана навряд чи комусь вдасться. Візит до США угорський прем'єр, як завжди, використав у власних цілях. Щойно завершився саміт, його і слід запав у Вашингтоні. Прем'єр поквапився до Флориди на зустріч із Дональдом Трампом. У Мар-а-Лаго він частий гість. Цей приїзд Орбан назвав четвертою частиною мирної місії. Антон Кучеренко, П'ятий канал. Бити вглиб Росії американською зброєю, чи матимуть на це дозвіл ЗСУ, заступниця речника Пентагону не підтвердила, але і не спростувала такої можливості. На брифінгу Сабріна Сінк зазначила, політика США щодо цього питання не змінилася, і всі пам'ятають про ризик ескалації, але змінюється війна, змінюються і підходи. Ми вважаємо, що Україна продовжує бути успішною на полі бою. Завдяки нашим рішенням ми змогли побачити, як Україна утримує і зміцнює свої позиції довкола Харкова. Чи можуть наші рішення поширитися і на інші території? Ну, ми завжди адаптуємося, і оскільки війна змінилася, змінилася і наша політика. Але, звичайно, ми завжди пам'ятаємо про ескалацію, і це те, що є причиною таких рішень. У передмісті Москви після планового ремонту впав пасажирський літак. За даними пропагандистських видань, на борту був лише екіпаж, який загинув. Лайнер здійснював тестовий політ та прямував до аеропорту Внуково, але зник із радарів близько 3-ї години дня. Літак належав дочірній компанії «Газпрому», яка є однією з основних спонсорів російської агресії. Негайно повернути під контроль України Запорізьку атомну електростанцію вимагає Генасамблея ООН. Там ухвалили відповідну резолюцію. Проєкт подала Україна. Документ стосується технічної і фізичної безпеки українських ядерних об'єктів, серед них і ЗАЕС. Росію закликають розмінувати Запорізьку атомну станцію, адже по всьому її периметру встановлені протипіхотні міни. І вимагають співпрацювати із МАГАТЕ, поки станція не повернеться під повний контроль України. Резолюцію про безпеку ядерних об'єктів України підтримали 99 країн. Документ також закликає Росію вивести війська з території України і припинити агресію. Підписанти підтверджують територіальну цілісність і суверенітет України у міжнародно визнаних кордонах. Утрималися від голосування 60 держав, а 9 проголосували проти. Це традиційно Росія, а також Білорусь, Сирія, Північна Корея, Куба, Малі, Еритрея, Бурунді та Нікарагуа. Не пускати до Фінляндії мігрантів із Росії стане законно. Фінський парламент ухвалив відповідне рішення. За проголосували 167 депутатів із 200. Проти висловилися 31, один утримався. Новий закон – це черговий крок, аби запобігти міграційному шантажу із боку Росії. Країна-агресорка використовує нелегалів як інструмент тиску на держави Євросоюзу. Але фінські прикордонники матимуть змогу розвертати нелегальних мігрантів, які прибувають із Росії, якщо відчуватимуть таку загрозу. Наплив біженців зменшився, відколи Фінляндія повністю закрила сухопутні кордони з Росією. Польський Сейм визнав геноцидом депортацію кримських татар. У резолюції звертають увагу на неоціненний внесок татар в історію та національну спадщину Польщі. Йдеться й про те, що акти геноциду і переслідування кримських татар, цитую, «наповнюють особливим болем». Мова не лише про сталінський терор, але й про новітній російський. У резолюції засуджують примусову зміну кордонів Росією і, зокрема, анексію Криму і систематичне переслідування кримських татар на окупованому півострові.
Проти резолюції проголосували 16 депутатів, зокрема проросійська партія «Конфедерація», але документ ухвалили більшістю у 414 голосів. Реквієм на руїнах. В Охматдиті провели панахиду та вшанували пам'ять тих, чиє життя забрали російські окупанти 8 липня у Києві. Там, де раніше лікарі рятували життя, тепер квіти та іграшки. Панахиду на місці зруйнованого корпусу лікарні відправив митрополит Київський всієї України Епіфаній. А оркестр «Київ Класик» виконав музичні твори. Лікарям досі важко пригадувати події того дня. Наші співробітники, наші колеги загинули. І це саме несправедлива річ в світі, тому що я вважала, я народилася після війни, але думала, що такого більше не буду бачити, а є. Мені, знаєте, в цей день 8-го числа дзвонило дуже багато пацієнтів. Вони все питали, як тут. І всі хотіли допомагати. Ми бачимо, що ворог перейшов будь-яку межу, і його завдання – нас залякати і знищити повністю. Але ми проявляємо нашу незламність, ми гуртуємось, і ми відновимо, ми відбудуємо те, що втрачене, навіть в кращому вигляді, ніж це було до цього часу. Ми вшановуємо пам'ять тих, кого з нами вже нема, і водночас дякуємо колективу, цим героям, які лікують і під час, не тільки під час війни, в мирний час, і кажемо про те, що ми не зламні. Кілометрові черги у Дніпрі. Чоловіки вже другий тиждень шикуються до місцевих ЦНАПів, щоб встигнути оновити дані до 16 липня. Фахівці кажуть, докладають максимум зусиль, щоб усіх прийняти. Докладніше розповість Наталія Москаленко. Ні, це не черга до магазину чи супермаркету, і кінця її не видно. Стоять у ній чоловіки дикі навіть з дружинами. Всі вони чекають прийому у ЦНАПі, щоб встигнути до 16 липня оновити дані. Я тільки на початку тижня з лікарні виписався і зразу оновити дані. Блага вперше. Ну, хочеться сьогодні його закінчити, а там же як буде, може до вечора, може ні. Як получиться. Пану Ігорю 59, каже, ледве доплентав у таку спеку. Штурмує ЦНАП вже декілька днів поспіль. Спочатку пішов до одного закладу, утім, там ще більша черга. Каже, порахував понад 500 людей. Сьогодні вирішив прийти до цього з надією оновити дані. Пішов з роботи. Відпустили, щоб вже ж до кінця. Без цього ж ніяк. На роботі тиснуть, штрафи будуть платити. Вони ж теж не хочуть платити по 15 тисяч за папірці. Люди страждають. Це безчинство якесь. Або нехай роблять більше столиків, щоб приймали. Це ж неможливо. Незадоволений довжелезною чергою пан Геннадій. Чоловік працює на одному з комунальних підприємств. Я не думаю, що прям мені прийде повістка в такому віці. От. Ну, а там будемо дивитися. Ну, піти можна, але ж... Наскільки мене там хватить? Да, чисто я не хочу сказати, що я там прям взагалі хворий, але возрастні, як сказати, болячки, вони нікуди не діваються. Працівники центру надання адміністративних послуг кажуть, роблять усе, щоб черги мінімізувати та впорядкувати. Кожен чоловік отримує талон на прийом і очікує. Шановний клієнт з номером чека 74. Підійдіть, будь ласка, до робочого місця. Номер 8. За день Маргарита оновлює дані приблизно 40 відвідувачам. На це їй потрібно 10-15 хвилин. З настроєм приходять по-різному, тому що якщо людина простояла в черзі з 5 ранку, то... Ну, але якщо вони перші потрапляють на прийом, одразу все сформовано, тоді, звичайно, все добре. Буває просто, що у людини формується витяг, де вказано, що дані не знайдені. В такому випадку необхідно саме звертатись в ТЦК безпосередньо, ставати на облік, носити свої дані. Але, кажуть працівники, більшості військовозобов'язаних вдається оновити дані з першої спроби. Вчора я з 9 простояв до 6, і сьогодні це вже з
6 утра, то якби попав. Ну, більш-менш, да, легше. Загалом за весь час оновили дані через цей ЦНАП понад 11 тисяч. І цей показник збільшується, каже очільниця центру надання послуг. Були труднощі зі світлом, зараз проблеми з енергопостачанням вирішили. Однак це не єдина проблема. Через велике навантаження часто дають збої програми, в які вносять дані. Хочеться звернути увагу чоловіче населення нашого міста, що актуалізація даних через ЦНАП – це те ж саме, що актуалізація даних через мобільний додаток «Резерв Плюс». Ці документи мають однакову юридичну силу. Тому прохання не гаяти час у чергах, а актуалізувати свої дані через мобільний додаток «Резерв Плюс». Однак, поки черги лише збільшуються, електронні квитки неможливо вчасно замовити. Наразі у закладі оновлюють дані 14 адміністраторів. За день приймають близько 250 чоловіків. Чи встигнуть до 16 липня військовозобов'язані, які стоять у чергах, оновити дані – під питанням. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал. Перший в Одесі і 27-й в Україні. В Одесі розпочав роботу перший рекрутинговий центр української армії. Працівники центру кажуть, повісток не вручають, лише консультують усіх охочих. Потенційний шукач вакансій у війську може прийти до центру на консультації стільки разів, скільки вважатиме за потрібне. Докладніше про роботу центру дивіться у сюжеті Аліни Оганезової. Вадим – один із перших, хто прийшов до нового рекрутингового центру в Одесі. Чоловік у 46 має фах водія. Ділиться, давно хотів піти служити. Тепер має можливість самостійно обрати підрозділ та професію. Є бажання узнати і піти служити в Збройні Сили України. Все осознанно йду в армію. Тому що в мене дуже много друзів і знайомих служить. Ну, а що б ні? Я що, якісь другі чи що? Ні. В Одесі почав працювати перший в місті рекрутинговий центр української армії. Головне завдання працівників закладу – консультувати всіх охочих доєднатися до Збройних сил України. Нині відкрито понад 10 тисяч вакансій. Діляться рекрутери. Для кожного бажаючого ми зможемо знайти вакансію, яка буде підходити саме йому. Людина має право подумати, у людини є вибір. Тобто людина може до нас звернутися стільки, скільки раз бажає. Особливістю рекрутингових центрів називають цивільний формат. Тут немає військових, тут немає представників ТЦК. Це офіційно заборонено відповідними розпорядженнями Генерального штабу. Там, де працює центр рекрутингу української армії, мобілізаційні заходи в приміщенні не здійснюються. Представники ж військових підрозділів запевняють, люди на фронті потрібні, але в пріоритеті має бути не примус, а заохочення до військової служби. Одеса – це місто моряків. Багато хлопців та дівчат, і чоловіків та жінок розуміється, що таке моряк, і саме тут можна буде отримати інформацію. Це різноманіття посад, не обов'язково це суто військові, це різні посади. Кораблі, флотілії знаходяться як в Одесі, так і за кордоном. У нас є вакансії на будь-який смак, на будь-які таланти. Можемо підібрати посаду для людей з різним цивільним досвідом і навчити. Також зараз ми пріоритетно набираємо операторів БПЛА і операторів радіоелектронної боротьби. Місцева влада каже, відкриття рекрутингового центру є справжньою подією для одеського регіону. І закликають українців приходити, щоб отримати всю необхідну інформацію. Впевнений, що і так велика кількість людей, які прагнуть служити, які допомагають Збройним силам України не лише словами фінансовою, а своїми руками, своїми всіми зусиллями, сьогоднішнього дня можуть приходити, отримувати різноманітну інформацію і вступати до лав Збройних сил України. Щоб отримати фахову консультацію, слід зателефонувати на гарячу лінію, звернутись через сайт або прийти до центру особисто. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал. Герої гелевою ручкою. У Кропивницькому проводять виставку портретів українських військових, які загинули у війні з росіянами. Експозиція – понад 70 малюнків полеглих захисників та захисниць України. Прийшли на презентацію і сім'ї загиблих воїнів. Яке враження на них справили роботи та які спогади бережуть про рідних, дізнавався Володимир Іванченко. Yes.
Раїса Петрівна не могла стримати сліз, коли побачила малюнок. Торік життя 23-річного нацгвардійця Владислава Берези обірвала куля російського снайпера. Каже, смерть онука її сім'я ні за що не пробачить окупантам. Я завжди казала, синочок, це не дискотека, це війна. Якщо ти не вб'єш того врага, ворога свого, то він тебе вб'є. Він сказав, ба, я не можу підвести своїх хлопців, свою, ну, ці хлопці, що з ними служили, що він сам. Вони, ці хлопці, так завжди поважали його, вони слухали його. Владислав не ховався від війни, розповідає бабуся. Його стрілецький батальйон від початку повномасштабного вторгнення стояв в обороні на Донеччині. Не давали росіянам просунутися під Урожайним. Ворог переважав і рівняв із землею все на своєму шляху. Але навіть тоді Владислав заспокоював близьких. Він така людина, він хоча б його, що там на душі. Він завжди улибався, це всі знали. Дитина з великої букви. Я не за те, що він мій внук, а він дійсно це заслуговує. Портрет Владислава Берези представлений на виставці малюнків, які написала художниця-аматорка Олена Білозерська. Вона зараз служить у Збройних силах. Захисники, які зображені на портретах, віддали своє життя за свободу та цілісність України. Портретам авторка дала виразну назву – «Янголи перемоги». Поки мисткиня на фронті, експозиція її робіт мандрує українськими містами. Відчуваю ніби обов'язок перед ними, хоч щось зробити для них, для їхньої пам'яті. Якщо вони не побачили перемоги, якщо вони не дожили до неї, щоб після перемоги я знала і пам'ятала. Роботи художниця виконала гелевою ручкою. Більшість із них написала на передовій. Перемалювала військових із різних областей України, які виборювали для держави незалежність у найгарячіших точках. Перші роботи в неї були намальовані, напевне, на початку повномасштабного вторгнення. І це були для аукціону благодійного, це були портрет да Вінчі. А потім, коли вже побачили її роботи, то до неї почали звертатися рідні загиблих і просити її намалювати їх портрети. На виставці є портрет Павла Пророкова. Його мама розповідає, 1 вересня 2023 року хотіла б забути, як жахливий сон. Цього дня жінці зателефонували з військової частини. Голос у слухавці повідомив, що її син поліг у бою. Там їх обстрілювали з усіх, ну це був саме вистріл з танку, накрило землю. А всі інші були просто поранені. Павло Пророков міг би не воювати, був обмежено придатним до військової служби. Але наполіг, щоб його мобілізували, бо не знав, куди здатна дійти російська армія і прагнув захистити родину. Агроном за освітою він навчився прицільно стріляти і разом із побратимами воював на Донбасі. На портреті в очах у Павла ні краплини страху. Саме таким, хоробрим і впевненим у перемозі, свого сина мама пам'ятатиме завжди. Схожий Павло. Ну, дуже вже серйозний занадто. Він був веселий. Ну, коли почалась війна, він став більш серйозним. Ну, а людину він був прекрасний. Його старший брат і всі друзі називали його найкращою людиною в світі. Зображення захисників і захисниць надзвичайно реалістичні, вважають відвідувачі виставки. Вдивляючись в обличчя загиблих героїв, відчувають безмежну повагу до них. Взагалі, це досить чудові роботи, і вони одночасно викликають як захоплення, так і сум. Якби не ці люди, українські герої, зараз би ми могли б бути або десь в Сибіру, або бути заморені голодом, або воювати проти НАТО. Ми взагалі перестали існувати як нація. Портрети воїнів у Центрі народної творчості експонуватимуть протягом місяця. Передусім виставку планують показати школярам та студентам, щоб молодь знала, хто віддав життя заради їхнього майбутнього під вільним українським небом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, П'ятий канал. Україна потерпає від спеки. Стовпчик термометра подекуди сягає 40 градусів. Аномальне сонце буде пекти ще декілька днів. Медики попереджають про ризики. Як кияни рятуються від високих температур та коли стане легше? Далі у сюжеті Олександра Карамушки. З самого ранку важко перебувати на вулиці, нічим зовсім дихати, хочеться пити кожні 10 хвилин. Стовпчик термометра піднімається за 30 градусів, і це лише в затінку.
Багато води п'є і пані Марія. Жінка намагається сидіти вдома, хоча і це не рятує. Дуже б'є на серцево-судинну систему, на тиск кров'яний. А який у вас тиск зараз? Ну, тиск у мене пригає. Жінка приймає душ кілька разів на день і обгортається холодними простирадлами. А от Юля тривалий час жила в Індії, тому має досвід перебування за високих температур. В Індії стовпчик термометра сягає 50 градусів у затінку. Тут сухо, там волого і спекотно. Приймаю душ холодний і п'ю помаранчевий сік. І водом. Є й такі, хто любить гарячу пору року. На те воно й літо, щоб пекло за вікном. Треба більш прохолодне приміщення, ДСИ таке. Ну, я нормально переношу спеку, якщо це таке питання. Особисте моє. По здоров'ю не б'є? Ні, не б'є. Чимало киян у таку спеку шукають порятунок у водоймах і на пляжах. Більше немає ніяких спасінь. Тільки річка, тільки вода, більше немає. Як водичка, холодна, прохолодна? Водичка класна. Тепленька, все супер. Ми були на заході, ну і діти залишились купатися, тому я тут з дітьми відпочиваємо. А ви купали сьогодні? Ще ні. Ще не купалась, але водичка супер. Температура в Україні б'є всі рекорди. У Києві поливають вулиці. 40 машин освіжають дороги столиці. Фахівці прогнозують аномальне сонце до середини липня. Кажуть, може й бути плюс 40. Пік спеки очікуємо ось з 13 по 16 число. Можуть бути по всій території України в нас 35-39 градусів, дещо менше у західних областях, там 30-34, а ось по Одесі, на Херсонщині, Миколаївщині близько 40 і подекуди навіть вище. Найдовше високі значення залишаться по півдню України, там практично весь наступний тиждень до п'ятниці буде вище 30. Дощ синоптики не прогнозують, хоча 12-го липня він таки пішов, але був нетривалим. Згодом стовпчик термометра знову поповз угору. У таку спеку треба особливо пильно стежити за здоров'ям. Може бути підвищення або зниження артеріального тиску. Збільшується ймовірність інсультів та інфарктів. Тому рекомендується все ж таки не перебувати при високих температурах на відкритому сонечку. Бажано побільше пити. Більше, якщо температура більше 25 градусів Цельсія, все ж таки уникати активних фізичних навантажень, тому що може бути і втрата свідомості. Також дуже важливо пиття. Багато пити. Доросла людина має випити так біля 3 літрів рідини за день. Це може бути вода, це можуть бути чаї, напої, але не алкогольні і без кофеїну. Потрібно також провітрювати приміщення та відмовитися від фізичних навантажень в день. Олександр Карамушка, Микола Довгий, 5 канал. Дотримуємося усіх рекомендацій, зберігаємо оптимізм, віримо в Україну, в наші Збройні Сили і один в одного. Неодмінно побачимось на 5-му.